Бачите, вирвало цей кусок рейки, вигризло її прямо. І полетіла вона аж на верхню вулицю людям в двір, оцей кусок оцього залізничного полотна. Світлана і Наталія показують зруйновану залізничну колію, якою 20 років поспіль їздили на роботу до обласного центру. 24 лютого залізниця зупинилася. Відтоді колії заіржавіли, над ними обірвана електромережа. Працювала я на вокзалі Запоріжжя Перша в довідковому бюро ось цієї платформи. Ми з Світланою, Світлана на Запоріжжі 2 працює теж в довідковому бюро. Ми з цієї станції їздили до себе на працю. Допомагати односельцям жінки взялися, коли звідси виїхала місцева влада. Налагодили зв'язок із волонтерами, благодійними організаціями. Разом намагаються забезпечувати мешканців Плавнів найнеобхіднішим. Але головні проблеми залишаються невирішеними. Шостий місяць – село без електрики, газу та води. Оріхов. Його обстрілюють кожного дня. Там взагалі вже стирають його з лиця землі. Новоданилівка, ви самі прекрасно знаєте, село теж під обстрілами. Кожний день прилітає, руйнуються і хати, і все. Ну там, ось вчорашнього дня їм електропостачання дали, відремонтували. Невже нам тут не можна такого зробити? Ну хоча б хоч попитатися чуть-чуть. Частково вирішили проблему з газом, придбали газові балони. Дорого, але куди дітися, каже Світлана, пристосувалися їх регулярно заправляти. Он чоловік відвез, в город поїхав, заправив і привез сюди. Тобто двома перекладами, так сказати. Да. Ну, во всякому випадку, зараз ніхто не скаже, що газу нет. А воду здобувають за старим методом – із Каховського водосховища. Інвалід першої групи Михайло Вовк запасся ще з минулої осені. Дніпра. Технічно? Да. Хлорки кидаємо, то я, хлорки кинули туди, і то й п'ємо воду. Дощова вода також будете очищувати? Так. Да. Хлорки кинули тоді і п'ємо ще так. Підказали жінки селянами, як латати діряві від обстрілів дахи. Адже довгоочікувані дощі нині перетворилися для людей на лихо. Коли обстріляли, шифер порваний, вже двері отак вивернуті, вікна повилітали. Ну, думаю, треба ж якось клеїти, тому що піде дощ. Потолок упаде. Я купила на базарі таку серебриста така клійка стрічка. І нею зачищала шифер і клеїла нею. Ну, от буквально ось була злива, в мене сухо. Вийшла з кімнати, на веранді стала в воду, а воно тече. То ми вже вчора вже так витерли ту воду, все, дощ закінчився. А вчора сусіда поставив драбину туди. Ми з дідом полізли на кришу, і от такою же лентою, як Наташа говорить, і рубіроїдом, і лінолеум піддвигали там, де. А де дирочки такі невеликі, то клеїли оцим блестящим, оцим самоклеющим. А от як вирішити проблему із опаленням осель, у Плавнях поки не знають. Раніше дрова людям постачало Васильівське лісництво, нині воно під окупацією. Привозили нам дрова, і ми купували у них. Потім ми купляли брикети, ми топили брикетами, із Кушугума возили. Хто вуголь привозив теж з Запоріжжя, по-моєму, да? Ну, я не знаю, я вуглем не топлю, я топила брикетами і дровами. Це ми купляли, з літа заготавлювали. Тепер? А де ж їх візьмеш, ці дрова? У посадку ніхто не піде. Хто вона піде, вона не піде, я не піду в посадку. А їх треба, щоб купити, треба гроші, а що та пенсія? Якщо в кого є така можливість, будь ласка, допоможіть нам, щоб ми не йшли по мінам, не собирали той сушняк, бо прилітало. Рахуєш, скільки прилетіло, а прилетіло 5, а зірвалось тільки 3. І ми підемо в ту лісопосадку збирати той хмиз. Тут до нас підходить. Добрий день. А це чоловік мій, Анатолій Іванович. На цій вулиці, де раніше проживало близько 200 людей, нині залишилося 12. Серед них – сім'я Яворів. Не виїжджатимуть звідси за будь-яких обставин. Що, предоставлять нам якесь місто? Дуже багато людей приїхали. Ну і що, і там за квартиру платить, за все платить. А де ті гроші? А в мене пенсія з 900. Ну, тут живемо. Як погибати, то тут погибати, хоч нам один. Чоловік пенсіонерки Людмили Степанівни третій рік прикутий до ліжка. Паралізувало після інсульту. До настання холодів його необхідно вивезти до родичів у Запоріжжя, але нічим, каже жінка. А мені дуже з ним тяжело. Я не можу підняти його. Успокойтеся. Особливо, коли... Все хорошо. Вот эти дела. Спасибо Світлані. Вона молодець.
Она и памперсы, вон сколько памперсов она мне уже, слава богу. И продукты, и все, внимание очень оказывает большое. За домом будем присматривать, собаки тут она очень переживает, я будем кормить. Я за собак переживаю, жалко же их. Вот у вас они все будет хорошо. Они все будет хорошо. Кроме двора, они нигде не были. Ничего. Их загрызут собаки и все. И от голода они умрут. Мала погана зіра навесні під обстрілами геть осліпла. Інні 48. Каже, торік зібрала на операцію необхідну суму грошей, але всі віддала дітям, щоб виїхали у безпечне місце. Сама з чоловіком лишилася у селі. Для лікування одного ока Інні необхідні 15 тисяч гривень. Хоч один глаз мені, щоб я справлялась. Будь ласка. А як обстріли, що ви робите? Ну, стараюсь раніше по підвалах, а потім вже до підвалу, так далеко тут, так. От вистрілів, тут обстрілом завалився. А так мета сусідів розрішають, ну, сарай, так в хаті. Ні, да, погреб. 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 А так в хаті. Тут тільки попала додому. Це перший день виходиш на пірог. Мені подруга каже: "Зміна наче". У нас посили, хто подруга гуляють. Не надо. Коли вже війна від роботи замориться, і палич, і калічить дітей перестане. В очікуванні гуманітарки пенсіонерка Раїса Васильівна читає односельцям свій новий вірш. О, не знаю, оце, що я написала, чи вірш, чи що, не знаю, що написала. Крик душі. Крик душі. Крик душі. Як сказати, можна сказати, що крик душі бабушки, якій 82 роки. По обіді селянам привезли гуманітарну допомогу. Роздали людям хліб, крупи та консерви. Світлана та Наталія кажуть, опікуватимуться проблемами земляків, поки у цьому буде потреба. А після перемоги допомагатимуть залізничникам відновлювати полотно від Плавнів до Запоріжжя. Адже вже скучили за улюбленою роботою.